Sony провела свою презентацію PlayStation Showcase, показавши ігри як для PS5, так і мультиплатформені проекти. В цьому відео ми розберемо усі анонси і новини з виставки. На шоу анонсували ремейк Metal Gear Solid 3, показали геймплей Spider-Man 2, представили новий трейлер Alan Wake 2. Також було багато AAA ігор, незрозумілих тизерів, а також геймплейних трейлерів, тому погнали розбиратися. Відбувся анонс дуже динамічного шутера Fair Games від студії Heaven, заснованої продюсером Assassin's Creed Джейд Реймонд. Це, скоріше за все, буде мультиплеєрний хіро-шутер з елементами онлайн-сервіски. Отже, нам показали сінематік, в якому група хакерів агресивно вриваються на базу, використовуючи стильну та незвичайну вогнепальну зброю і найрізноманітніші девайси типу гачка кішки, переносного щита та димової завіси. Це буде проект про пограбування типу Payday. Ніяких додаткових подробиць немає, але студія обіцяє поділитися подробицями дуже скоро. Студія Arrowhead Game представила дебютний трейлер Helldivers 2. Ролик представлений як реклама для рекрутів, які повинні долучитися до сил оборони Землі. На відміну від першої частини, де був вигляд зверху, сіквел стане шутером від третьої особи. В синопсисі пишеться, що вам і вашій команді потрібно бути готовими до адреналінових моментів та напружених місій, в яких знайдеться місце гумору. Гравцям прийдеться битися з різноманітною інопланетною заразою типу жуків як в кооперативі на чотирьох, так і в сінглі. Реліз Helldivers 2 намічено на цей рік. Гра буде доступна на ПК та PS5. Офіційно анонсовано другу частину захоплюючого кіберпанк-слешер-екшену Ghostrunner 2. У продовженні головний герой Джек вийде за межі башти Тхарми, а події сюжету розгорнуться через рік після першої гри. Життя у башті Тхарми відновилося, торгівля кипить і є деяка надія на майбутнє. Однак після смерті майстра ключів виникає вакуум влади і смертоносніші вороги прагнуть завоювати башту. Розробники обіцяють ще складніше босів та різних противників, хоча здавалося б куди складніше. А повністю нова система діалогів дозволить заглибитися з головою в історію та сюжет. Також герой зможе взаємодіяти з дружніми NPC із фракції Climbers. Крім того, у Джека з'явиться база Hub, де він зможе відпочити від місій та прокачатися. Завдяки новим навичкам та потужним здібностям гравці зможуть творчо підійти до найскладніших битв та виконання завдань. Можливість тінь дозволить перехитрити ворогів, залишаючи свою голограму і включаючи режим маскування. Наприклад, тепер гравці зможуть захищатися від ворожих атак за допомогою блоку, причому кожна атака буде різнитися в тому, скільки витривалості вона забере. Дизайн рівнів стане різноманітнішим, тобто локації тепер матимуть інтерактивне оточення та кілька варіантів обхідних шляхів. Ну і наостанок, в Ghostrunner 2 з'явиться мотоцикл, а рівні, де ви зможете його юзати, матимуть вищу складність і будуть ще динамічнішими. Гра вийде цього року на ПК, PS5 та Xbox Series. Студія S-Game представила перший трейлер екшену Phantom Blade Zero, події якого розгортаються у сеттингу феодального Китаю. Гравцям прийдеться взяти на себе роль елітного кілера темного вершника по імені Соул. Мечник працював на могутню організацію Орден. Його вигнали із таємничого ордену. За сюжетом героя звинувачують у вбивстві патріарха цього ордену та оголошують у розшук. Після тяжкого поранення його знаходить таємничий цілитель, який рятує життя чудодійними ліками, що діють лише 66 днів. За цей час він повинен розібратися в тому, що відбувається, попутно борючись із сильними противниками. Це стандартна історія про помсту. Так, протагоніст вирішує помститися своїм ворогам та розкрити їхні секрети. У трейлері розробники показали бойову систему, яка очевидно була основана на китайських бойових мистецтвах. Вона поєднує в собі елементи паркуру та ухилень. Багато рухів базуються на прийомах з китайських бойових мистецтв. До речі, анімації виглядають досить круто. До речі, можна помітити, що сеттинг поєднує в собі симбіоз традиційних технологій із стімпанком. Атмосфера гри досить похмура, і проект мені нагадав як роботи From Software, так і Ніо. Судячи з усього, гра стане ексклюзивом PS5, бо про інші платформи розробники не заявляли. Дата релізу теж невідома.
Опубліковано трейлери з геймплеєм екшену Immortals of Avium. Гра вийде 20 липня на PC, PlayStation 5 та Xbox Series. Ascendant Studios представили новий трейлер Immortals of Avium, магічного шутера від першої особи, який вийде 20 липня. Гравці зіткнуться з різноманітними ворогами, кожен зі своїми унікальними здібностями та слабкими сторонами. Від легіонів, бойових магів і могутніх босів до фантастичних звірів. Нам обіцяють складні епічні битви, які перевірять навички навіть найвправніших гравців. Судячи з ролика, на гравців чекають нескінченні бої з купою різних істот, заклинання, грізні противники та історія помсти та справедливості. Але нічого кардинально нового нам не показали. Анонсована Talos Principle 2. Це сиквел яскравої головоломки від першої особи від студії Crow Team. Геймери будуть вирішувати різноманітні головоломки різного рівня складності, до яких входять мета-головоломки та надзвичайно складні золоті головоломки. При цьому пройти її можна, не вирішуючи усе підряд. Різноманітність нових здібностей, таких як маніпуляції гравітацією та перенесення розуму, поєднуються з механікою оригіналу, створюючи свіже, але вже знайоме враження від гри. В грі буде більше десятка абсолютно нових середовищ, від міста на порозі зміни парадигми життя до різноманітних ландшафтів таємничого острова, де знаходяться ключі від майбутнього. Ясна річ, що будуть і приховані таємниці забутої історії. Друга частина додасть нові види головоломок, більш пропрацьовану і розширену сюжетну лінію та безліч загадок, які прийдеться розгадувати гравцям. Розробники говорять, що це захоплююча головоломка від першої особи, в якій значно розширилися філософські теми першої гри, а завдання стали складнішими. Гра вийде як на ПК, так і на PS5 та Xbox Series до кінця року. У Devolver Digital і Nomada Studio – це творці Gris, якась особиста місія, щоб викликати у людей справжні емоції, оскільки вони представили нову пригоду під назвою Neva. Про гру відомо небагато, але Devolver підтвердили, що гра розповідатиме про молоду жінку та її зв'язок із рогатим вовком, з яким вони намагатимуться вижити у швидко вмираючому світі. Гра вийде в наступному році на PS5, Xbox Series, Switch та ПК. Square Enix анонсувала онлайновий командний шутер, точніше пародію на Splatoon, який називається Foam Stars для PS4 та PS5. В цьому дивному шутерку зійдуться дві команди по 4 гравці, які використовують зброю, яка, як ви вже здогадалися, стріляє піною. Поля битв, власне, теж вкриті мильною піною, яку гравці можуть використовувати у своїх інтересах, створюючи слизькі поверхні для ковзання на високих швидкостях. Піну також можна використовувати іншим способом, наприклад, щоб захистити себе та своїх товаришів по команді від атак або створити зручні конструкції, щоб краще бачити поле бою. У трейлері демонструється купа досить безглуздої зброї, яка теж явно взята із Splatoon. Коротше кажучи, отримали сервіску від Square Enix, про яку ніхто не просив. Студія Hadok презентувала свій дебютний проєкт метроїдванію Altros. За сюжетом, космічний корабель головного героя зазнав аварії. Тепер йому потрібно дослідити загадковий саркофаг, дрейфуючу в космосі хтонічну матку, в якій була ув'язнена стародавній демон Ультрос. Особливість гри полягає в тому, що герой не може вибратися з часової петлі. Варто також відзначити і надміру кислотний арт, який дещо вирізняє гру на фоні її жанрових сусідів. До речі, за саундтрек відповідає один із композиторів Hotline Miami Ніклас Окерблад. Вийде проєкт у наступному році на ПК, PS4 та PS5. Воксельна гра Teardown вийде на PS5 та Xbox Series цього року. На приставках гра буде продаватися разом із раніше випущеними DLC. Версія для PS5 отримує підтримку фіч геймпаду DualSense.
відбувся анонс Sword of Sea від Giant Squid, розробників, які брали участь у створенні Journey та Abzu. Це найамбітніша гра студії на сьогодні. Події відбуваються в покинутому царстві. На відміну від попередніх ігор, у Sword of the Sea використовується абсолютно нова механіка руху – Hover Sword. По суті, це сноуборд, скейтборд і ховерборд в одному флаконі. Ви – привид, воскреслий у спустошеному світі, якому доручено відновити в ньому життя, досліджуючи підводні руїни та яскраві різноманітні культури, що його населяли. Мандруйте гробницями, таємничими затонувшими кораблями та полями битв, але будьте обережні, ця земля також є домом для величезних левіафанів, які стануть на вашому шляху. Розробники обіцяють живий світ, який підкреслює архітектура та освітлення, пейзажі та музика. Коротше кажучи, це буде в якійсь мірі атмосферна та медитативна пригода, яка вийде на PS5. Konami анонсували ремейк культового стелс-екшену Metal Gear Solid 3 Delta Snake Eater. Це переосмислення нетлінної класики Хідео Коджіми, матиме трикутник в назві, який означає «Дельта», що трохи дивно. В не дуже інформативному тизері показали мурах, калігатора та головного героя – Naked Snake, який заховався між дерев. Все це супроводжувалося класичною музичною темою. Судячи з їхнього прес-релізу, гра позиціонується як точний ремейк оригіналу, щоб нове покоління гравців змогло познайомитися з історією походження бігбоса, а віддані фанати змогли пустити скупу сльозу ностальгії в високій якості. Ремейк запропонує оригінальні голоси персонажів, багату сюжетну лінію та широкі можливості бойового виживання в суворих умовах, доповнені, як вони говорять, безпрецедентною графікою та захоплюючим звуком. Тобто Konami обіцяє, що перевидання Snake Eater стане точним відтворенням оригінального сюжету і збереже підхід до геймдизайну, але в той же час запропонує геймплей, який еволюціонував, та сучасну графіку з плавними анімаціями. Тобто не варто чекати переосмислення рівня ремейків Resident Evil, бо глобально геймплей міняти ніхто не став. Разом з Metal Gear Solid 3 Remake було анонсовано збірку Metal Gear Solid Master Collection Volume 1, яка включає в себе покращені версії трьох перших частин серії. При цьому друга та третя частини будуть версіями з випущеної раніше збірки HD Collection. Реліз ремастерів очікується восени, а от ремейк MGS3 вийде, коли вийде на ПК, PS5 та Xbox Series. Напередодні запуску гри Square Enix випустила новий трейлер Final Fantasy XVI. У ролику показали багато сюжетних катсцен та геймплейних кадрів. За словами розробників, цього разу сюжет буде набагато похмуріший, бо одним із головних джерел натхнення стала Гра престолів. У трейлері можна побачити перші кроки, які Клайв Росфілд робить на своєму шляху. Трейлер натякнув на мотивацію та цілі головного героя Клайва Росфілда та його союзників. Головний герой Клайв Росфілд зв'язується з темним Ейконом і Фрітом, і гра показує його на трьох основних етапах його життя – підлітковому віці, в 20-річному та 30-річному віці. А взагалі в ньому була показана велика кількість всього того, що ще не було показано раніше, включно з ворогами та новими локаціями. Гра виходить 22 червня. Remedy нарешті представила новий досить моторошний трейлер психологічного хорору Alan Wake 2, в якому можна побачити перші кадри геймплею. Сиквел запропонує двох дійових осіб – самого Алана і агента ФБР Сагу Андерсон. А в PlayStation Blog вже з'явилися подробиці гри, отже за сюжетом агент ФБР Андерсон розслідує серію ритуальних убивств у невеликому містечку Bright Falls. Вона досвідчений агент ФБР з репутацією розкривача складних справ, прибуває для розслідування вбивства. Вона пов'язує ці інциденти з зникненням письменника Алана Уейка, який зник безвісти 13 років тому. В підсумку ця справа отримує несподіваний поворот подій. Тим часом сам Вейк намагається вибратися з такої собі сюрреалістичної в'язниці за межами нашого світу – темної обителі. При цьому він намагається зберегти здоровий глузд та перемогти диявола. Після того, як відбудуться деякі сюжетні події, геймери зможуть проходити історію
історії Вейка та агента Андерсону в будь-якому порядку, як вони цього захочуть. Їхні сюжетні лінії переплітаються та перегукуються одна з одною в цій напруженій атмосферній історії. Але в той же час це історія, яка веде гравців двома різними темними і дуже тривожними шляхами. До речі, відмічу, що сценарист та креативний директор студії Remedy Сем Лейк подарував зовнішність одному з героїв. Крім того, у ролику показали багато геймплейних та сюжетних моментів про агентів ФБР, які розшукують Алана і стикаються з дивними монстрами та культистами. Команда вручну створила унікальні локації, які гравці зможуть досліджувати. Історія розгортається на північному заході Тихого океану і складається з маленького містечка Брайт Фоллс, лісу, який оточує таємниче озеро, і занедбаного містечка Вотері, і нарешті Темна обитель. Це зациклена реальність, у якій розгортається історія Вейка. До речі, як бачите, інсайдери не збрехали, гра дійсно виглядає як справжній next-gen. При цьому розробники зазначають, що навіть якщо ви ніколи не грали в перший Alan Wake, то не потрібно хвилюватися, новачки можуть легко зануритися в продовження без знання історії першої гри. Іншим ключовим принципом було дотримання фундаментальних принципів жанру survival horror. Зробити ігровий процес складним для досвідчених гравців, але простим для тих, хто хоче зосередитися лише історією. Також стали відомі ціни. Консольні версії Alan Wake 2 були оцінені в 1540 гривень на Xbox та 1500 гривень на PS5 за стандартне видання і 2000 гривень за розширене. У випадку з ПК в EGS вартість менша – 1238 гривень за стандартне та 1733 гривні за розширене. Крім того, стало відомо, що сіквел вийде лише у цифровому форматі, що, власне, і дозволило зробити дуже приємну ціну як для AAA-гри. І головне, гра буде мати українську текстову локалізацію. Нагадаю лише, що вийде Alan 17 жовтня на ПК, PS5 та Xbox Series. Не будемо дуже зациклюватися на VR-іграх, так як цікавого було небагато. Отже, Vertigo Games анонсувала Arizona Sunshine 2. Це продовження популярного VR-зомбі-шутера, в якому на вас чекають ще кривавіші зомбі-заруби. Ви знову приміряєте на себе шкіру похмурого головного героя, який дуже любить темний гумор, і вирушите в нову кінематографічну главу в пошуках відповідей разом зі своїм вірним псом по кличці Бадді. У постапокаліптичному світі, де кожна куля на рахунку, ви точно оціните оновлений рукопашний бій, в якому допоможе мачете. Також нікуди не поділася різна вогнепальна зброя – від дробовиків до вогнеметів. Гру випустять на PSVR 2 пізніше цього року. Компанія Capcom представила дебютний геймплей Dragon Dogma 2, яка, що логічно, буде синглплеєрною сюжетною RPG. Судячи з трейлера, головний герой має відновити втрачені спогади. У цьому йому допоможуть різні союзники. Друга частина теж запропонує систему пішаків, яка дозволить мати до 3 таємничих потойбічних істот, якими керує штучний інтелект. За словами розробників, це має створити в одиночній грі відчуття кооперативного геймплею. Просто додати кооператив було, мабуть, важко. Розробники також показали геймплейні елементи – магію, головоломки та епічні битви з різними ворогами та босами, мальовничі та величезні локації, а також деталізовані моделі ключових для історії персонажів. Виглядає досить жирно, можливо, скоро нам розкажуть свіжі деталі. Відмічу, що сіквел створюється на базі Re-Engine. Це рушій всіх останніх Resident Evil. Дата виходу поки що невідома, але вийде вона на ПК, PS5 та Xbox Series. Компанія Ubisoft підтвердила дату виходу Assassin's Creed Mirage, реліз запланований на 12 жовтня. Також нам нарешті показали новий трейлер, який сильно, майже повністю був просякнутий геймплейними механіками із перших частин серії, що саме по собі круто. Також в блозі PlayStation з'явилося багато нових подробиць. Події гри розгортаються за кілька років до Вальхала і розповідають про дорослішання Басіма Ібн Ісхака, який повільно перетворюється з вулиці
вуличного злодія на гордого члена братства асасинів. Басім хитрий вуличний крадій, який вирушає на пошуки відповідей. Йому доведеться дослідити деталізовані, жваві та барвисті вулиці Багдаду 9 століття та розкрити таємниці минулого, щоб змінити свою долю. Спочатку на відео демонструється Багдад з околицями. Це середньовічна далекосхідна столиця з храмами, типовими будівлями того періоду, фортецями та оригінальними архітектурними елементами. Звичайно, нікуди не поділися асасінські вишки, за допомогою яких доведеться відкривати карту, а потім робити стрибок віри. Також Басім володіє орлиним зором. Власне, Багдад буде розділений на 4 райони. Жителі міста будуть активно реагувати на дії Басіма. Також можна буде підкупляти охоронців, щоб потрапити в потрібне місце чи відкупитися, бо в грі буде аналог зірок погоні з GTA. Словом, розробники обіцяють, що місто Багдад буде захоплюючою ігровою пісочницею для асасінів. Серед нових можливостей, які можна побачити у ролику, фокус асасина, який дозволяє герою відзначати та вбивати кілька цілей підряд. Стелс тепер головна зброя героя. Протагоніст ховається, тихо усуває ворогів зі спини та кидає кинджали у ворогів і ефектно добиває противників. Ви також отримаєте класичні інструменти вбивці, такі як метальні ножі та димові шашки. Загалом Басім віддає перевагу стелсовому підходу до полювання на жертву. Також з'явиться зовсім новий елемент паркуру – стрибок із жердиною, який допоможе подолати великі перешкоди. Нагадаю, що рольових елементів типу підвищення рівня і вибору реплік в діалогах немає. Якщо пробігтися по особливостях, які були показані в трейлері, то він просякнутий ключовими особливостями геймплею, які визначили франшизу Assassin's Creed. Серед них стелс, паркур, можливість перестрибувати через предмети та ліфти для швидкого переміщення на дах. Також нікуди не поділися вбивства за допомогою прихованого клинка. До речі, відмічу, що гра запозичила багато анімацій, асетів та різних елементів із Вальхала. Коротше кажучи, гра повертається до коріння серії з точки зору ігрового процесу та сюжету. В той же час занурюючи нас у золотий вік Багдада, щоб гравці відчули ностальгію та змогли пережити нову пригоду Басіма. Міраж дійсно вийде 12 жовтня і буде доступний на ПК, PS5, PS4, Xbox Series та Xbox One. Передзамовлення гри вже доступне. Звичайно, юбіки запхали в нього бонусний квест 40 розбійників. Користувачі також можуть замовити колекційне видання з фігуркою Басіма, стілбуком і скіном в стилі принца Персії. Bungie анонсувала свій перший абсолютно новий проект за понад 10 років – «Маратон». Його представили красивим, але малоінформативним сінематик-тизер-трейлером. Це буде онлайн-сервіска в науково-фантастичному сетінгу в жанрі PvP-екстракшн, в якому гравці будуть воювати один з одним як кібернетичні найманці, відомі як бігуни, досліджуючи загублену колонію на планеті Тау-Сеті 4 у пошуках багатства, слави, а для когось – ганьби. Наразі «Маратон» розробляється для PS5 і ПК. Про розробку «Маратон» розказував Том Хендерсон. Так, це буде гра у форматі Hunt Showdown, де трьом гравцям доведеться вибирати місії, екіпірування, висаджуватися на карті, збирати лут і успішно евакуюватися. Якщо загинули, то увесь лут ви просрали. Ніякої додаткової інформації, на жаль, немає. Нарешті вийшов новий трейлер Spider-Man 2 з Крейвеном Мисливцем, ящером, павучками та демонстрацією геймплею. Скажу одразу, гра вийде восени на PS5, але точна дата релізу так і залишається невідомою. Сцени після титрів, як у Spider-Man, так і у Miles Morales, кажуть прямо: на вогник загляне симбіонт Веном. Новий трейлер, однак, дав гравцям краще уявлення про те, чого чекати від коханого фанатами ворога людини-павука. Чого-чого? Так, звичайно, хаосу, який він обрушить на Нью-Йорк після того, як експериментальне лікування Гаррі Осборна підійде до кінця. Крім Венома, протистояти головним героям у сіквелі буде також Крейвен Мисливець. Як і очікувалося, голос за кадром із першого трейлера гри належить Крейвену, і фанати вперше по-справжньому побачили його у дії. У Нью-Йорк антагоніст прибуває у пошуках рівного собі. Його фракція стане новою для серії. Вона розшукує доктора Ясіна,
ящірку Курта Конорса, і Пітеру Паркеру треба завадити цьому. Враховуючи, яким був геймплей за Пітера і Майлза в попередніх частинах, а також те, як перший трейлер і комікс-приквел показали, як двоє героїв б'ються пліч-о-пліч, багато хто припускав, що в сиквелі обидва персонажі стануть грабельними. Новий ролик підтвердив, що головним протагоністом стане Пітер, волю якого намагається зламати Веном. Пітер постає не у своєму знаковому червоно-біло-синьому тріко людини павука, а в союзі з симбіонтом, який відкриває протагоністові доступ до нових здібностей і явно впливає на його особистість. Він навчився відрощувати щупальця, а також персонаж охоче використовує набуту силу. Однак міць має свою ціну. Герой почав змінюватися. У свою чергу Майлз Моралес стане допоміжним героєм, який намагається завадити симбіонту захопити розум Паркера. Геймплейний показ засвітив частину нових здібностей обох спайдерменів, і, зважаючи на все, вони стали дещо сильнішими порівняно з оригіналом. Зрозуміло, що пограти дадуть і за Майлза. Між персонажами можна безшовно перемикатися. Загалом геймплей кардинально не відрізняється від оригіналу, проте очевидно, що з'явилося багато нових можливостей і механік, як костюм крило у Майлза. Також, само собою, буде багато нових додаткових занять в новому районі Нью-Йорку. Високооцінений наратив та геймплей явно перекочують і в сіквел. Це зрозуміло навіть зараз. Insomniac хочуть, щоб наступний тайтл став їхньою найкращою грою. Але нові кадри не продемонстрували, наскільки чудовою може бути next-gen гра. Деякі текстури були не дуже високої роздільної здатності, а взагалі вона викликала деякі питання. Я не помітив те, чим саме Spider-Man 2 вичавить максимум з PS5, як заявив Джим Райан. Тим не менш, Spider-Man 2, вочевидь, не стане розчаруванням. Ну і наостанок найбезглуздіший, як мені здалося, анонс. Так, усі чутки підтвердилися, а мрії про нову PSP, мабуть, стали марними. Бо Sony анонсувала портативну хмарну консоль під кодовою назвою Project Q. Вони також показали, як вона виглядатиме, а виглядає вона досить дивно, якщо не кріпово. Пристрій буде оснащений 8-дюймовим LCD-екраном з вбудованим геймпадом по боках. Якщо говорити про його основні функції, то ця портативка зможе дистанційно відтворювати ігри з PS5 за допомогою Remote Play через Wi-Fi, при цьому ви повинні знаходитися в одній мережі з консоллю. Тобто ні про яку портативність тут не йдеться. Дисплей девайса має роздільну здатність 1080p з частотою оновлення 60 Гц, а вбудований геймпад має точно ті самі кнопки та можливості, що й DualSense, включаючи адаптивні тригери і тактильну віддачу. Вийде Project Q в кінці року. Також вони представили нові бездротові навушники. Напишіть в коментарях, які ігри з шоу вам сподобалися більше всього. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.